У День Святого Миколая звідусіль лунали пісні та щирий сміх, крім Дніпровської дитячої клінічної лікарні номер 5. Привітати малечу із першим передноворічним святом просто-напросто забули. Виправити цю прикрість вирішили волонтери та аніматори арт-студії Дмитра Кургузіна. На концерт запросили більше півсотні дітей з малозабезпечених родин, хворих на рак і сиріт. А ще привезли смачні і корисні подарунки – фрукти і солодощі, ліки, підгузки та одяг. Плюс очень важным фактором, ну, то есть то, что наш центр считает правильным, не просто привести материальную какую-то помощь, да, а именно подарить детям внимание, заботу, показать им, что они важны, нужны, что надо вот именно общение вот это. Вот тогда они становятся счастливыми, настоящими, потому что ну, поистине вот эти вот чудеса, волшебство – это человеческое отношение.